Свято для дітей і допомога Збройним силам України. Розважальний комплекс «Троя» та селфі-відео 360 влаштували благодійний захід. Запросили діток, провели для них незабутнє свято. А ще збирали кошти для потреб наших захисників. Ми всі зібралися з вами, кожного вітаю у цьому прекрасному ресторанному комплексі, де ми всі зібралися, щоб поділитися радісними, позитивними емоціями. Віримо діти в перемогу! У залі розважального комплексу чимало дітей. Батьки привели малечу на незабутнє свято. Тут для них влаштували бульбашкове шоу, запросили аніматорів, а ще вони мали можливість зробити селфі відео 360. Організатори благодійного свята для дітей, селфі-відео 360 та розважальний комплекс «Троя». Вони розповідають, у цей нелегкий час дуже хотіли подарувати дітям позитивні емоції, а ще зібрати кошти для потреб наших захисників. Ми спільно з «Троєю» вирішили зробити благодійне свято для дітей. Це вже не вперше ми це робимо. Ми робили у Франківську, у парку Шевченка вже декілька разів. Свято повністю безкоштовне, добровільно збираємо, хто може, допомагає на Збройні сили України. Хочемо купити дрон і планшет конкретно для частини військової. У нас в програмі бульбашкове шоу, аніматори, ростові ляльки і селфі-відео 360. От ми переналаштувалися на дитячі свята. Фактично і так сидимо вдома, тому вирішили хоч якось розважити діток і допомогти відволіктись від війни, від цього всього, хоч трошечки. Ми спільно з селфі-подіум на 360 вирішили організувати ось таке свято для діток, тому що зараз в такий час складний, можна сказати. Для дітей саме найважливіше не вистачає емоцій. Це насамперед діти – це наше майбутнє, тому ми часто організовували такі свята, але під час війни, з цієї ситуації вперше таки організували, і тому раді всім діткам, раді, якщо всі до нас долучаться і організуємо таке свято. Загалом свято вийшло доволі захопливим і насиченим. Завдяки організаторам та батькам малечі вдалося зібрати 6,5 тисяч гривень. Щоправда, цього на заплановане для наших захисників недостатньо. Для тих, хто хоче доєднатися до збору коштів, реквізити на сторінці селфі-відео 360 у Фейсбуці.